Am tot la știri cu imaginile momentului un deputat a fost luat pe sus pe stradă și băgat într-un tomberon plin de gunoaie. Apoi oamenii l-au stropit cu urină. S-a întâmplat în Ucraina după ce deputatul a jignit-o pe iubita unui celebru erou de război de acolo. Так буде з кожним зрадником нашої держави! Слава Україні! На мене напали. Хрібнокільська 24. Що? Що? Хрібнокільська 24. Ідіть купити пюре! Так, дворі напад. Група провокаторів. Як боїтеся? Я ще раз кажу, він був на Донеччині, захищає вас. Він просто захищає вас. Ганьба! Ганьба! Сором вас! Сором вас! Подивіться на цю людину! Ця людина ображає гідність людей! Жінка! Ображає жінку, яка зараз в Бахмуті!